Всі чекали сьогодні першого питання, яке було в порядку денному. Ми заслухали звіт головного тренера національної збірної команди. Так само розглянули кілька важливих процедурних моментів по прем'єр-лізі, по професійній футбольній лізі, зміни до календаря, абсолютно робочі щоденні питання. Так само в Різному обговорили матеріали робочої групи по реформі професійного футболу. Тому, якщо коротко, то в принципі це весь зміст сьогоднішнього виконкому. Дякую, Юрію Григоровичу. Відповім з радістю на ваші питання. Колеги, питання? Станом на сьогодні у нас є діючий контракт, який діє до літа 2018 року. Сьогодні заслухали головного тренера звіт, уважно заслухали. І, власне, саме Андрій Миколаївич запропонував через місяць-два дати свою програму на майбутнє. Контрактні сроки це дозволяють. Виконком, комітет національних збірних команд її проаналізує, вивчить. І буде прийнято відповідне рішення в межах сроків, які у нас ще дозволяють це робити. Дякую, колеги. Ще питання? Тобто до 2020-го контракт не продовжується? Абсолютно. Я бачив, встиг подивитись повідомлення деякі, які вже з'явились. Про це взагалі мова не йшла. Оскільки діючий контракт є до літа 2018 року, ніяких рішень по контракту взагалі не приймалося. Скажіть, будь ласка, чи було якесь там фонд різний, що там може реформа? Я щойно повідомив, що це було напрацювання робочої групи по реформі професійного футболу. А в чому реформа? Є пропозиції робочої групи переформатуванню ПФЛ, але на даний момент вони неоднозначно сприймаються як самою ПФЛ, так і деякими її членами. Тому робота ця буде продовжена і навряд чи там швидко вона закінчиться, тому що питання чутливе. Дякую, Юрію Григоровичу. Ми там саме рішення про заслуховування звіту не містило жодних оцінок, якби звіт прийняли. Хоча з виступів членів виконкому, зокрема голови комітету національних збірних команд і технічного директора федерації, оцінки здебільшого позитивні. Я не чув сьогодні на виконкомі негативних, які би звучали. Звичайно, що Андрію Миколаївичу ще дали час після закінчення цього відбіркового циклу напрацювати за висновками цього відбіркового циклу, які зміни до своєї програми підготовки національної збірної, які він нам пообіцяв в короткі розумні строки презентувати. На даний момент, наскільки я розумію, не хотілося б хвалити, але Федерація футболу намагалася ні в чому не обмежувати і не відмовляти. Тобто ми завжди йшли на зустріч інтересам першої команди, і це очевидно. Тому якихось нарікань чи додаткових прохань точно не було.